Розпуск Одеської облради ініціюватиме фракція «Батьківщина» через порушення закону обласними депутатами під час звільнення директора художнього музею Одеси Олександра Ройтбурда, повідомив заступник голови парламентської фракції Сергій Соболєв. Нагадаю, у середу депутати проголосували за звільнення Ройтбурда з посади директора і сколихнули мистецьку спільноту. Музейники кажуть, місцеві органи самоврядування не можуть погоджувати керівників, яких уже обрала на посади конкурсна комісія. Одесити збираються на акцію протесту, а сам художник – до суду. Так, у дірках поліетилен та відра на підлозі. У такому стані застав Серебряковську залу Одеського художнього музею новообраний директор, художник Олександр Ройтбурд. За півтора року аварійну галерею він перетворив на сучасний культурний центр Одеси. Тут проходять літературні та музичні вечори, лекції лідерів думок. Музейники влаштували безкоштовний день, і до них пішло ще більше відвідувачів. Велике кількість дитячих програм. Абсолютно недавно, із приходом осені, у нас завершився літній лагерь для дітей, который проходил каждый день, кроме выходного дня. Ну и, конечно, это большое количество мероприятий. Дохід музею зріс і перевалив за 1 мільйон гривень. Левову частку надходжень отримали завдяки конкурсним програмам та меценатам. Утім, реформи не припали до душі депутатам Одеської облради. Таки звільнили достроково. За 51 депутат, проти лише троє. Упродовж директорства Ройтбурда найбільше суперечок було із депутатами Опоблоку, які звинувачували художника навіть у використанні лайна в написанні картин. На думку самого Ройтбурда, рішення депутатів – спланована домовленість. Желання допіліть недопілене за роки каденції, перед смертю мухи злої, многие вдруг поняли, что это последний шанс поправить свое шаткое материальное положение. Текст рішення облради, на думку юристів, неправильно оформлений та без доказів. А ще для звільнення бракує підпису очільника Одеської облдержадміністрації. Тут очевидно, що вначале від заказчика цього рішення пішло чітке указання, що має бути в резолютивній частині. І, скоріше всього, воно приблизно звучало так, що уволить вже зараз, все одно за що, желательно, щоб за дисциплінарне правонарушення. Такої ж думки колеги Ройтбурда кажуть, місцеві органи самоврядування не можуть погоджувати очільників, яких уже обрала на посади конкурсна комісія. Це тиск на керівника, і розвивати музей у таких умовах складно. Те, що стосується діяльності пана Ройтбурда як художника, вважаю, що це не має взагалі мати стосунку до його діяльності як директора. Тобто це різні аспекти, він може писати картини, може не писати картини, це його особисте рішення. Якщо директори музеїв або інших культурних інституцій опиняться в ситуації залежності від уподобань політиків або від якихось політичних ігор, це безумовно загроза для розвитку цих інституцій. Рішення депутатів обурило одеситів. Вже 5 000 людей зголосилися через соцмережі вийти в суботу на акцію підтримки директора художнього музею. Я думаю, що якщо прийде 500, це буде великою перемогою, тому що в нашому місті, який, в общем, достатньо інертний, якщо 500 чоловік виходять за те, щоб підтримати директора музею, в общем, це не якась там, не знаю, соціальна проблема. Це буде взагалі великим, хорошим знаком для Одеси, в принципі. Сам Олександр Ройтбурд збирається оскаржувати своє звільнення у суді. Я твердо намерен оспаривать его в суде до конца, дойдя до самых высоких инстанций. И если в городе Одессе, может быть, у кого-то что-то схвачено, еще столица, город Киев, где, я думаю, шансы добиться справедливости будут побольше. Нині музей працює без змін. Тим часом Міністерство культури перевіряє законність звільнення директора. Наталя Кулик, Назар Бурхан, Вадим Мірза, Факти, ICTV.